Друзі, всім привіт! У нас є дуже проста, але постфактум з'ясувалося, що дуже така компрометуюча історія. Справа в тому, що після огляду нашим технічним фахівцем автомобіля зв'язався з нами продавець і сказав, що ми не зовсім об'єктивно оцінили його автомобіль. І цим самим дуже сильно сорвали йому продаж. Так от, чи дійсно ми не об'єктивні, чи дійсно ми заплювали цей автомобіль? Ну, як заплювали? Не радили його до придбання. Давайте розбиратися. Що у нас тут понизу? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та він ржавий, капець, показує. Короче, йому ще й тут прилетіло. 1700, ну це овер до хера, і воно все таке кривеньке. У нас справжня емульсія, від слова взагалі, емульсія. Там дійсно заплювали всю машину. Ну, навіть якщо я б встановив ці тормоза, я б їх зняв, тому що ніхто за це і рубля не доплатить. А тепер традиційно про саму історію. Звернувся до нас замовник і каже: хлопці, я вже подивився цю машину, там просто немає недоліків. Машина, ну, от така одна в мірі, більше нема. Навіть у Джексона такої не було. Ну, звісно, що не було, тому що її випустили пізніше. Значить, що за автомобіль? Це Cadillac Escalade 2017 року. І коли в потокі їде така машина, вона дуже сильно привертає увагу. І коли людина на такому автомобілі, ми точно розуміємо, що це преміальний автомобіль. Скільки він коштує, неважливо. Він коштує пісос дорого. Як 600-й Мерседес, ну, принаймні, бачиш машину, хто не розбирається, о, от така тема, машина дорога багата. Але по факту треба зазначити і бути відвертими. Ця машина по низу ринка. І ще раз наголошую, попередньо замовник дивився цей автомобіль, він плюс-мінус в техніці розбирається, але каже: хлопці, я краще звернусь до професіоналів, бо мало лі, сума не маленька, машина коштує 35 тисяч доларів, і треба її оглянути і дійсно підтвердити, що, ну, вона мені подобається, я її дуже хочу, все, я на ній вже їду. Але є момент, я боюсь, подивіться. Звичайно, що перед тим, як їхати, ми замовляємо пошкодження, тому що, ну, по-перше, це американський автомобіль, мало того, що він зроблений в Америці, та він ще з Америці привезений після ушкодження. Замовляємо звіт по CarVertical і бачимо, що, ну, відверто, чесно кажучи, для низу ринка це невеликі ушкодження. І тут можна сказати, що, ну, воно просто рихтується, ставиться все назад. І, да, машина по низу ринка. У неї стріляна безпека, тобто є руль, є обидві шторки повисипались, приборка ціла. По ушкодженням зрозуміло, по пробігу цей автомобіль, він має підтверджений пробіг, у нього 105 тисяч кілометрів на момент продажу, зараз у нього 106, тому тут все плюс-мінус лазить. І все це, друзі, завдяки CarVertical, декілька доларів, декілька хвилин вашої уваги і вся інформація про автомобіль у вас є. Особисто ми його використовуємо і, до речі, внизу залишу посилання, натиснув на котре ви отримуєте 20% знижку. Ну, або можете вставити промокод 1авто, він також вам дасть 20% знижку на кожен CarVertical. Ну, а ми, звісно, їдемо підтвердити або спростувати, класно автомобіль зроблений або не класно, і чи дійсно він вартує того, що він по низу ринку. Я ще раз нагадаю, дуже багато бомбив, але скажу ще раз. Машина по низу ринку має право на існування в декількох умовах. Я маю на увазі, щоб був щасливий наш замовник, тут треба дві умови. А одна з двох, я навіть так скажу, це повинен бути дуже класний кузов, технічка такою можна зробити. Або повинна бути бездоганна технічка і кузов, з ним теж можна щось зробити. Тоді буде історія мати щастя в формулі «ми», замовник і людина, що продає цей автомобіль. Поїхали дивитися. Добрий день, 1авто, разовий огляд. Дивлюсь сьогодні Escalade, 17 рік, 6,2. Такий вигляд має автомобіль, одразу бачимо порушені зазори. Підніжки тут у нас стоять звичайні, які не виїжджають. Фари затоновані, не оригінальні, тобто зроблений антихром. Це у нас плівка. Зараз відкрию, подивлюся, по ручкам теж антихром зроблений. По склу у нас скло GM 19 рік, але по звіту у нас вказано, що воно у нас замінювалось ще там, у Штатах. Замінювався. Обридку він отримав стійка у нас тут так само постраждала, крило більше за все міняло, воно хлопнуто було. Так, по капоту.
машина брудна, одразу поподряпана. Що побачу, то побачу. Є сколи на капоті, зроблена антихромна решітка. Решітка переклеювалась, ось видно. Є сліди. Бачимо, да, тут переклеювання. 197, кольоровий метал. Тут зазор теж не змінений. Фарбувався 200%. Робився. Наскільки там по шагріні, але вона дуже брудна. Так, тут по зазорам, тут більш-менш. Тут теж збільшений зазор, вони відрізняються. Решітка, сама антихром. Камера переднього огляду теж попісочена дуже сильно. Я думаю, видно. Шторки у нас тут відкриті. Радіатори брудненькі. Нічого тут особливого поки що не бачу. Бачу сліди, що всі болти відверталися. Попередку все тут відкручувалось, все від'єднувалось. Більше поки нічого сказати не можу. Фара, вона у плівці, плівка відходить. Ось так вже здувається. Є сліди того, що її тут повертали до життя, шліфували, полірували. Ну, по зазору вона не в зазорі, до речі. Тут теж плівка так собі кустарно наклеєна. Ну, забудівань не бачу, але машина стояла, тому, в принципі, якось так. Бампер у нас має пошкодження. Не дуже в зазорі теж встановлене. Крилочко у нас має тут пошкодження. Бачимо, фарби нема. Дуже багато сколів в попередній частині. Підкапані, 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 підкапані. Теж тут плівку щось не вдалося нормально приліпити. Нижній блок фонарь має такі пошкодження. Не виправляли їх парктронік, бачу сліди полірування. Ось така губа довішена тут внизу. Це вже не оригінал, теж антихром. Бампер фарбувався, теж. Вставка, трохи змінений зазор. Пластик стоїть на місці, в принципі, нормально. Решітка теж на місці, нічого тут не бовтається, не шатається, це добре. Сколи присутні, в більшості є підкапані і на капоті, і на крилах. До речі, тут теж ми маємо сколи підкапані, підтамповані. Бачу сліди тут фарбування кустарного. Це крило у нас замінювалося взагалі повністю. Бампер на зазорі виступає. І фара тут в зазорі не стоїть. Ось тут дірочка, її не має бути. Так, по крилу 101, 110, 123. А ні, цинк пише 99. Можливо, крило знайшли в колір як варіант, але воно має пошкодження внизу у нас. Він тут весь запісочений, він сідой тут внизу повністю, сідой-сідой. Тут по зазору не дуже ідеально, є подряпини, приховані подряпини, заполіровані. Бачимо тут корозію в нижній частині крила. Внизу бачимо ось такі сліди корозії. Тут крило у нас, ні, не піддувалось, воно просто корозує повністю. Підкривок є, є корозовані ось такі важелі, їх видно, верхні важелі. Бачимо, тут весь пластик віднімався, ось тут це вже не заправлено, ось так стоїть, резинки. Жабо вигорівши, ось тут жабо торчить, не прилягає, там далі теж жабо стерчить. По факту тут бачимо, теж антихром зроблений. Є ось такі сліди полірування, шліфування, плівка, ось такий. Плівка плівкою затягнута, вон вона вже відходить, це плівка. Ось так воно виглядає, такий вигляд має. Не дуже якісно, відверто кажучи. Тут зазор теж змінений. Тут дверка, скоріш за все, ця догнала цю дверку. Рейлінги теж у нас заклеєні плівкою. Тут у нас покриття 135-44. Завод є вмятина у нас біля люка. Позиціонування люка теж змінено, він провалений тут. Я думаю, так видно. Вмятини теж, я думаю, все видно. Вмятина, вмятина, вмятина. Тут 120, завод, криша така м'якенька. Ось нажимаю. Товщиком воно все продавлюється. Завод. Зауважень тут немає. По дверцятах одразу вони фарбувалися. Крило і кріплення крила віднімалося. Дверцята від'єднувалось і сама петелька. Зараз спробую піймати. Ну, бачу сліди кручення на самій петельці. Вони просто так. Телефон сюди не залазить. Ось внизу буде видно. Тому що петелька у нас теж від'єднувалась. Да, петелька у нас замінювалась. Скоріше за все, вона була зам'ята. 87, 74, 53, 79, 126, 120. Ось тут у нас щось вже піддувалось зверху. Бачимо наліпку, дивимося, робили. Типу ось так, тут прийом у нас фарбований. Ось фарбований, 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 фарбований. Замок від'єднувався, має тут такі сліди. Тут у нас теж фарбувалось біля наліпки стійка. 135. 166, має бути десь 70. Поріг фарбований, ось є сліди після малярки. О, я думаю, так от вам видно буде. Тут теж петельки
бачимо, болти фарбувалися, тут болти фарбувалися, двері тут від'єднувалися, знімалися, стійка фарбувалася. Безпека тут, до речі, теж спрацьовувала, шторки падали, подушки спрацьовували. В принципі, тут видно, що воно вже так собі прилягає. Потолок кустарно приклеєний, воно все тут відпадає вже. І відверто кажучи, якби не дуже. Поточки, в принципі, нормально. Тут навіть от дверка, ми бачимо, трохи щось тут причалилося. Скол такий неприємний. Ось переход, перепил. Ось, неможливо було його виполірувати. Наліпка оригінальна, гордість. Компанія Cadillac з об'єднаних штатів сполучених. Ну, петля бачимо, да? Як вона тут постраждала, її вирівнював. І більше за все її ніхто тут не знімав. І дверцята це не від неї. Тут бачимо плівка. Плівка вже відпадає, відлущується біля кнопки. Вигляд такий має по склу. Скло тут у нас 17-й рік вказано. Тобто скло у нас тут замінено. 115, цинк є присутній. Є багато подряпин, це чорна машина, багато підполірованих, але до кінця вони не ушли. Ось бачимо сліди, щось тут пішло не за планом по фарбуванню. Ось такий вигляд має. Ручка у нас теж тут фарбована, щось тут взагалі з нею не дуже добре. Ого, сміття. Це все сміття під лаком. Допускаю, що сміття могло з'явитися ще на заводі компанії Cadillac. Ось бачимо перехід, як це все фарбувалося. Я думаю, тут все зрозуміло. Внутрішні частини, коли так робляться, це зовсім не добре. Ущільнювач не на місці, ось торчить. Нормально, фарби нема, відпала, вже голий метал. Також плівку бачимо, поклеєно, погано, подобається 140, 120, 120, можливо, сміття. 119, цинк є. Ось одна плівка завернута на молдингу. Я не знаю, хто так клеїть, ну, типу, час так, час це так. Не дуже подобається. Достатньо сильні. Теж іржа, іржа, іржа. Гальма задні більше за все під заміну. І взагалі тут звичайна гальмівна система. Є у них більш потужна тюнена, так скажем, тормозна система. Можна замовити в комплектації. Тому тут вони відпадати будуть навіть нові, дуже швидко, якщо любити поганяти. Передні гальма, ну я не бачу тут сліди іржі, я бачу, що вони не прилягають, бачу скільки. Колодки теж достатньо старі. Бампер теж має сліди того, що він перефарбовувався. І ось такі тут косячки, портачки, скажімо так. На зазорі бампер є подряпини. Парктронік є. Да, фарбувався, ось є сліди, що він перефарбовувався. Тут з нижньої частини все висічено, сідоє. Ось тут пластик матовий вже. Так, кришка, привід спрацьовує, підіймається. Петлі ржаві бачу, сліди круті. Кручення, от і скрідний, точечка нормальна, все наче непогано. До речі, тут так організован склоочисник, що постійно ось тут весь бруд салондича. Ось показую слід, тут резинка не стоїть на місці, не знаю хто лазив, але я її чіпати не буду. Бампер фарбований, є сліди, ось є сліди, як фари доставали неразово. Накладка, пластик теж має подряпину експлуатацію. Тут у нас третій ряд, ось така організація, як вимог. Огромний перешити потолок під алькантару. Пластик має ушкодження, електропривід складання всіх сидінь. Тут пластик, ми бачимо, він не тримається, він ось так відпав і висить. Тут багато подряпин, ті, що не уйдуть. Да, бампер від'єднувався, фари в плівці, тут зазор ще більше, ніж там. Ну, як є, він не на місці стоїть, бампер. І тепер по товщині. О, от тут у нас фарбувалося 197, 280. Тут у нас фарбувалося 315, 400, шпаклювалося 900 мм, 700. Так, букви. Да, букви переклеювалися, скотч же не такий, як завода. То тут у нас є шпакло. Вона сюди в бампер, скоріше за все, отримала, тому тут це, так скажемо, і було. Захист фаркопа. Заглушка, типу, для фаркопа. Ось так бовтається трохи, але вона є. Парктронік не на місці, не зовсім на місці. Що у нас тут понизу? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ого. Та він ржавий, капець, показує. Дивіться. Да. Дверцята замінені, криво, скоріше за все, замінено. 139, 140, 130, 132. Рама поржавіла, амортизатори поржавіли. Бачу одразу відклеєний молдінг, скоріше за все щось тут було теж. О, понятно, тут теж наш шпакло.
20 у нас тут ремонтувалися, шпаклювалися. 500, 700, 400, 290, 400, 1000 в моменті. 1700, 1300, 1200, 1400, 1600, непогано. Короче, йому ще і тут прилетіло. 1700, ну це овер до хера, і воно все таке кривеньке. Ну я не бачу, щоб вони тут якось зміщено щось було. Скоріше за все робили на місці. Ось тут фарби не вистачає, до речі. Теж запитання. Нема, нема, нема. Вже бачу, ось тут перепил я лаку. Лачком дули, дули. Ну ось слід є. Бачите, як заклеєно було, як воно фарбувалося. Ось тут сміття бачу, ось тут, мабуть, робилося. Да. Обережно, але робилося. Шторки. Як вони тут поживають? Точка. Ну, бачу, тут же хтось влазив, тут все ось так бовтається по потолку. Якісь контакти, потолок переклеювався. Шторка якась є, але що там, де як? Коли я розповідаю іноді, що є ряд бізнесменів, предпринимателів, підприємців, вибачте, якщо українською, ті, що займаються купівлею і продажем автомобілів, що навіть не миють автомобілі, отак от взяв, поставив, продав. Оце якраз та сама історія, коли машину взяв, поставив, срач, говно, ну мається на увазі машина дуже брудна, не помита, і так машина продається. Дуже вам, хлопець, вдячний, от низький поклон за те, що хоча б машину трошки вивезли вперед, щоб можна було не покоцати сусідні машини. Тому величезне вам дякую за те, що взагалі хоч пустили на вашу площадку. Тепер по ушкодженням. Ми розуміємо, що там міняна переднє ліве крило, переднє ліве двері, міняний капот, міняні фари на обидві. До речі, вони вже зі сколами і міняні, вони не оригінальні. Передній, задній бампер також міняний, але вони вже з ушкодженнями, міняне лобове скло. До безпеки зараз доберемося, лобове скло не оригінальне. І хочу зауважити ще на рамі. Рама – це болюча для мене тема, тому що я зараз дуже багато вибираю автівок для ЗСУ. І якби оця машина була для ЗСУ, та в рот є ноги той рамі. Але для цивільної особи ми розуміємо, що 17-й рік, камон, рама вже ржава. Ну, тут треба зазначити, що іноді раму обробляють свідомі люди, а в даному випадку ми розуміємо, що та нахіра. Ну, тут треба ще сказати іншу. Обробиш раму, у нас будуть претензії на кукуй обробили. Відверто, чесно, треба сказати, що на кукуй обробили. Не обробили, вона буде ржава. Чому? Тому що машина не оцинкована. Як робить? Перед тим, як обробляти, зазняти фото-відео, тоді ні у кого не буде претензії, чому оброблена рама. Ну, принаймні, оце отак працює. Можете не вірити, але кажу, що якщо ви хочете зробити класно, зафіксуйте, що було погано, сам процес, як воно робиться, що зробили, а от тепер результат. От тоді воно працює. Ну, а зараз полізли в салон. Ескалейд салон, 17-й рік. Поїхали. Алькантара. Є, знову ж таки, нюанси. По руці, в принципі, більш-менш нормально. Брудно, бруд усюди. Бачу, розбиралися, залазили. Є зацепи, є задіри. Бос, шильдик бовтається. Тут все по зазорах зібрано. Не по ескалейдівськи. Да, воно знімалося, бачу сліди. Пластик, як воно знімалося. Тут подряпини, подряпини. Ось тут знімалося, бачимо, тут взагалі дверна карта відігнута. Тут встиг не зайшло. Подряпана, подряпана, тут брудно. Ну, типу, педальний вузол тут ще регулюється електронно, можна опустити, підняти. Пластик тут бовтається весь, ось так от ось показую. Сидіння регулюється, спинка підіймається. Трохи брудно, булка трохи підсиджена. Є ось тут такий косяк, чому зачепилось, фарби нема на сидінні. Пропав на килимі від цигарки. Тут якась дірка, не знаю, що це. Це кріплення килимка, можливо, колись було. Да, кріплення килимка, але його тут вже немає. Кудись він пішов. Педальки потужні, великі. По чистоті, в принципі, там почищено, все в порядку. Так, під сидінням теж трохи таке все пожовтівше. На вигляд пожовтівше, пожовтівше. Вигляд такий собі. Навіть ось направляйки, вони всі жовті. Ремені. Ні, ремінь. Ну от, не кожного разу він спрацьовує. Не спрацював, спрацював, через раз, перейменням питання. Шильдів нема, це розшивалося, ось такий стіжок, він взагалі не схожий на оригінал. Сам ремінь теж не в кращому вигляді, багато затяжок, він брудний. Да, посадка дуже-дуже така зручна,
відверто кажучи, як на вантажівці. Тут трохи якогось пилу, тут все розбиралось, понятне діло, є сліди, що відкручувалось. На торпедо є ось тут теж подряпини, вже не уйдуть. Тут на кнопках, знову ж таки, тут сенсорні кнопки, вже немає ось тут хрому, на жаль. Рояльний лак піджований, воно впирається, коли відкривається. Є ось тут, бачить, сліди розбору, який скотч стирчить. Тут розбиралось само кермо. Фарба, бачимо, да, п'ятниста? Ось тут стик, вже фарба злазить. Ось тут не вистачає хрому. Ось тут дерево хтось влазив над колови, нема шматочка. Кнопочка старт-стоп, тут рояльний лак вже мертвий. Ось тут брудно, є подряпини. Тут знову ж таки пошкоджений при відкриванні чіпляється, пошкоджений рояльний лак і подряпини. І так по потолку оце все розбиралося, віднімалося. Це теж не оригінал, це перефарбовано. Тут розбиралося ДРБ, все це знімалося. Тобто тут по подушкам відкрите запитання в любому випадку. Задня карта, верх нормально, алькантара нормально, ручка нормальна. Теж щось по зазорах тут не дуже ідеально. До речі, я не бачу, щоб воно знімалося. Ремінь, ось стіжок тут, до речі, такий самий. Ну от, знову. Ну, спрацьовую, ну, не дуже, якби, потужно. Сидіння є ось такий партачок, трошечки підфарбований. Килим ось так все зібрано, по-каділаковськи. Все так стирчить в накладочку. Тут кармашок на місці не стоїть, де підкурювач показує. На зазорі воно ось так от повтається. По руці ще раз пофарбовано дуже погано. Все розбиралося, все збиралося. Ну, вигляд такий собі. Вставки ці з алькантари зробили, ну, таке. Так, тепер більше до багажника. Ну так, якось повільно, спочатку швидко, а потім якось повільно намагається відкритись. Ну тут пластику, звісно, хана трошки. Оп, розклалося. Ось це розклалося. Тут, звісно, бачу і соль якась, і ворже потягнутий. Так, третій ряд, в принципі, в нормальному стані. Тут, скоріше за все, ніхто не їздив толком. Ремінь, ага, ось тут він тримається на цьому кріпленні. Ось тут спрацьовує, запитань до цього немає, там ні. Проводки є, ось так, до речі, поводок стоїть у нас, дворника. Ось так він через резинку. Ось тут куча бруду зібралося, тому бруд сюди тече. Тут така конструкція, трошки тут прорізь. Ось склеє, щоб хіба двірник виходив і чистив. Дуже цікава конструкція. По сидінню, зараз продовжу. На спинці є у нас тут ушкодження. Ось тут не вистачає частинок шкіри, фарби відлетіла. Теж пластик має ушкодження, тут продавлений, я не знаю, чи вперли, чи ми скоро закривали. Але як є карта, ось зацепчик є, похоже, і вона знімалася. Ось тут така дірка, це стандартна їх, до речі, тема цих машин. Ось тут у нас відламаний рояльний лак, хтось хотів розібрати тріщину. Ось так виглядає, ось тут рояльний лак. Ось тут це подряпано по рояльному лаку, на магнітофоні є якісь на екрані подряпане. Резюмую, по салону ставлю мінус, тому що є перешитий і потолок, і там тріснуто, там пошкоджено, там зношено, тут задрано, ну, тобто усюди є якісь нюанси. Ось ці кармашки взагалі нормально, він має ось так закриватися, він не закривається, він так стирчить. Ну, тобто дуже багато зауважень, там прокур, пропав, ремені ні, тому мінус. Стеля! Стеля, по-перше, вона зламана, вона перешита, перешита на халтурно, ну, щоб було зрозуміло, не охайно, не красиво. Ну, тобто, ви їдете в автомобілі, можна сказати, що це такий недешевий автомобіль, але стеля – це те, що у вас перед очима. Кнопочки всякі, вони повинні бути хромовані, вони стерти такі. Рояльний лак, ну, коротше. Тут є сліди недбалого використання автомобіля. Я зараз не ганю, я просто констатую факт. Тепер, стосовно безпеки. Безпеку ми розуміємо, що поміняли на якусь. Тепер я даю розгорнуту відповідь. Взагалі-то правильно заїхати і цю безпеку перевірити, наприклад, на, не буду казати контори, скажу так, на якийсь аербег-сервіс. Ну, саме РБ-сервіси займаються такими штуками, де вони дають гарантію, лист, що воно все оглянути, що перевірені перепатрони, що там не стоять заглушки. Комп'ютер налюбіть дуже класно, дуже легесенько. Ставиться сопротивлення, як буде українською? Супротив. Супротив, ну супротив на резистор. Коротше, ставлять резистор 2,4, 2,8 Ома. На кардачах вони розуміють, що якщо всі коштують там по 3-4 гривні, цей коштує 50. Він дуже суперпопулярний в автомобільній темі. Отак от вставляєш замість піропатрона,
комп'ютер бачить, що у вас все причудово, а по факту, коли буде бабах, нічого не спрацює, тому що воно не приєднано. І от приєднано воно чи не приєднано, це треба розібрати салон, подивитися, продзвонити і, коротше, відслідкувати ціпочку, скажімо так. Якщо все добре, тоді з безпекою все добре. Ставлять бумажку, в разі чого є куди пред'явити претензії. Тут що? Так, ми бачимо, що там є якась подушка. А чи працює вона, чи не працює, поки що нам невідомо. І тому я констатую факт. Треба заїхати на РБ-сервіс і щоб технічні фахівці, спеціально навчені люди, просто взяли і перевірили оцю штуку. Вони навіть свою бумажку виписують, дають рік гарантії, що там все буде чудово-причудово. Це додаткова безпека. І паски безпеки, до речі. Ні, ну іноді, звісно, що вони там блокуються, але їх також під заміну. По Кадилаку продовження бачимо, накладка ця у нас відверталася, скручувалася. Капот у нас тут замінювався. Кріплення тут теж є сліди зміщення, бачимо, і кручення. Болти тут замаскували, тут, до речі, до кінця навіть ось так воно якось не стягнуто. Крило у нас тут замінювалося, до речі, ося от перемичка, вона теж фаркувалася. Ось є сліди, яка вона була. Бачимо, не доготувала, вона зігнута була 100%. Альбіона рідена майже верхній рівень, але вона трохи темна, чорнувата. Фара у нас ліва паяна, кріплення вуха верхнє. Тут теж щось підпаялось, якщо заглянути, теж тут паялося кріплення. І фара у нас 07-27-20 року. Фара у нас там і нижче, видно, що вона трошки пошкоджена. Радіатори Made in Mexico, 3-17-17 радіатор, шильдик є на дифузорі. В нижній частині бачу, тут щось обільно підпотівало внизу по рамі. Ну, я звідси не побачу, тут нема доступу. Теж внизу бачу, щось тут у нас підпотівало, є старі такі кручі. Ось тут я бачу із-під головки, до речі, вже замите масливо, але воно потіє. Це вже голова з-під голови потіє. Із-під кришки теж потіло. Рульовий механізм відвертався. Я бачу самі ці карданчики, це відкручувалось, є сліди кручення. Ось на болт насвітив, я думаю, видно. По передній частині двигуна по-навісному теж я бачу, щось потіє, і потіє не слабо. Обідний ремінь, в принципі, теж підпотівший. Помпа теж ось бачимо туди, старі залишки, мотор двигун мило, але залишки тут масло, щось тут пропускає зі всіх сторін потроху. Охолоджуюча рідина. Бачок має вже такий трошки осип і по рівню full cold, ну нижче точно, full cold він вищий. Ось у нас рівень, а має бути наверху. Зараз відкрию, подивлюся. Тут я бачу по радіатору кондиціонера якісь тут патрубки запотівші, скоріше за все йому тут погано. Тут теж якесь запотівання, бо його обслуговували, я не знаю, що йому було. Рама теж ржава, внизу на підрамнику, на перемичці теж є старі сліди мастила. Акумулятор, глазок зелений, в принципі. Ви його теж тут доставали, я бачу, він подряпаний. Полка трошки фарба злізла від акумулятора. Заглянь бачок під кришечку, конденсат. Ну, нальоту тут вистачає в ньому. Вона така по кольору, якась трошки старенька. Тут є теж сліди чогось, то щось тут розкидало, чи бруд з дороги, чи може від мотора щось, якісь нюанси моменту. Він запотівший, дуже сильний. Саме головне, те, що рама вся покорозована дуже сильно. От прямо от корозія. Ось так от бачимо. Да. По лівій голові тут я бачу щось тут. Є таке як потівання з цієї сторони, його підмивали, але воно було, точно було. Зараз є, чи нема, не скажу, але було точно масло. Під кришечкою. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, що тут у нас. Ну, це не дуже добре. Тут прямо у нас справжня емульсія. Від слова взагалі. Емульсія. Зараз покажу двигун. Залубну горловину. Воно щось таке печальне трошки. А мастило тут щось нижній рівень взагалі від слова. Воно розмазало ще раз. Так, вставив. Тягнув. Слухайте, мастила тут немає. Не знаю, куди воно ділося, але його тут від слова геть немає. Ні, ну тут навіть нижнього рівня нема, це вже розмазало. От під капоці теж ставлю мінус, тому що тут це дуже і дуже неоднозначно. Якщо в двигуні нема мастила, а тут, дивлячись
до речі, тут же ж гідрокомпенсатор стоять самому. Не в верхній кришці, як на всіх машинах, а внизу у блоки. Вони там на таких пластикових направляючих. По мастилу мінус теж, по охолоджувальній рідині мінус, по гальмам мінус. Пуклі трошки ось так всі бовтаються, але пластик, захист є, це вже добре. Тому по підкапотці теж ставлю мінус. Підкапотний простір, що ми бачимо? Одна з голов вже потіє, ще не тече, але підпотіває передня частина двигуна. І що треба зауважити, що тут, як у настоящого мушкетера, достаєш так шпагу, хірак, і на кончики шпаги десь там є мастило. Отак і тут. У настоящого, у справжнього, вибачте, мушкетера завжди на кончики шпаги є мастило. Тепер, що стосовно двигуна і маленького рівня масла. Тут треба розповісти про те, що машина восьмициліндрова, машина потужна, машина 420 кінських сил. І, звісно, що машина перебуває на тест-драйвах. І хто сідає на тест-драйв, що? Ах, відкрити йому дирку так, щоб аж шуба завернулася, тобто дать величезне навантаження на автомобіль. А мастила в двигуні немає. Що відбувається? Правильно, масляне голодування, що дуже є некласно для цього двигуна. Ну, хоча б просто долили масло. Будь-якого, це набагато краще, ніж його немає взагалі. Звісно, що після того, як автомобіль купується, мастило міняється, але хоча б на оцей момент просто взяли би, доляли масло. А нахіра його доливати? Ну це ж витрати додаткові. Ну мить машину нафіга, це ж витрати. Але да, є оправдання, виправдання. Машина стоїть по низу ринку. І для багатьох це є, як би це сказати, такий маркер. А, машина по низу ринку, вона для своїх коштів во. Можливо і во, але ми розуміємо, що це машина не історія для щасливого існування. Тому, друзі, дуже уважно до цього треба ставитись. Ну, взагалі-то ми зараз розганяємо, що площадка красавчики, що вони не втручалися, нічого не казали, а по факту це заслуга хлопця, що продає автомобіль, що машина понизу ринка. Вони ж просто своє прикурюють, але якщо прикурюють, то візьміть ви хоча б його помийте, там мастило даляйте, все одно ж прикурюєте. Але чомусь воно так відбулося. Ладно, поїхали далі. І отут можна вже начебто сухий остаток підсумувати все. Кінець відео таких у нас дуже багато. Людина була спочатку щаслива, задоволена, треба було лише дати підтвердження того, що це класна машина. По факту гірке розочарування. Слово «щастя» тут немає. І да, можна зазначити, що машина понизу ринку, але вона не така, як описав продавець, і дійсно ми підтвердили цей факт. Ну, тут треба ще зазначити, що площадка їм взагалі, от тупо все равно. Вони не просили ніякий фідбек, їм було просто фіолетово. І тут вже сам хлопець, що хотів купити цей автомобіль, сказав продавцю про те, що цей автомобіль він не відповідає тому, як ти мені про нього розповів. І дав підтвердження наше відео, що зазняли наші технічні фахівці. Обурений продавець телефонує на нашу гарячу лінію, здобуває телефон нашого технічного фахівця і задає запитання, типа, що ж ми так машину заплювали? Ну, як так? Ну, машина ж так класна по факту. А у нас Олександр, справа в тому, що ну, хлопець також не пальцем роблений. І на всі запитання дав чітку і ясну відповідь. Я зараз не буду вставляти всю розмову, вона майже там 11 хвилин. Кому цікаво, можете зайти в наш телеграм-канал, ми там скинемо по... Можете прослухати. І це треба для об'єктивності того, що ми нічого не приховали, зайвого не вирізали, залишили лише тільки щось таке. Ми не будемо зараз дуже глибоко колупати в якесь там брудне більє. Треба про це казати? Ми не будемо зараз копати спідню білизну, виворачувати все. Декілька фрагментарно вставимо моментів, що цей факт дійсно був. Просто, ну, якби таке питання, от, ну, я не розумію, тобто там дійсно заплювали всю машину. Ну, по-перше, я... А чого заплювали? Дивіться, по факту, ну, ще раз. Заплювали, так. Давайте так, по факту, рівня мастила нема навіть мінімального. 4 рази перевіряв. По-друге, фарбований, фарбований у нас, виходить, приєм, замінені деталі, відвернуті дверки. Вона не пройшла контроль встановлення. Прошу відвернуті дверки. Відкручені, так. Відкручені, да. По-перше, там є стан кузова рами, наслідки ремонту, стан підкапотного простору і, знову ж таки, встановлення салону, як воно виглядає.
Ну, знову ж таки, якщо взяти, наприклад, потолок і глянути, як його перешивали. Про безпеку. Ви про безпеку казали? Ми не дійшли до неї. Так, ми не дійшли, але встановлена кустарно, взагалі непонятно, що там за шляпа і тому подібне. Дивіться, для цієї машини купувалась інша машина, з якої... Вона замінювалася, я констатував факт. Так, вона замінювалася. Я констатував факт, то, що вона замінювалася. Скажіть, коли не на заводі подушки встановлені, це як вважається? Це заводське встановлення чи кустарне? Встановлення? Ні, це робилось на СТО. Ну, дивіться, у нас є поняття оригінал – завод, у нас є поняття не оригінал, не завод. Як це можна вважати, ага. Як це розцінювати можна? 70% претензій там було, іменно, ну, я не знаю. Навіть дивіться, не лі крила понизу передні, це типу з завода має бути, з нової машини? Не лі, а з ржавчиною, вони не гнилі. Ну, дивіться, це вже корозія, яку зупинити немає можливості, я вам відповідаю. Я розумію, як це робиться. Можна є і зупинити на деякий можна час. Можна зупинити, перефарбувати. Але перефарбувати це на рік, на два, добре. Якщо процес корозії пішов, його зупинити немає можливості. Перевірено, власне, на будь-якій машині. Угу. Нехай. Так, тормоза, тормоза встановлюється, заводські тормоза. Ну, там є Brembo, система, яка додатково встановлює, так. Знову ж таки, це, так скажемо, компенсація. Вартість цієї системи, знаєте? Вартість Brembo? Я думаю, десь $1,008 по кругу. Це без встановлення. Це без встановлення самої системи, так? Так, сама система, так. Так, сама система. Ну, просто по логіці, сказати, що там хренові тормоза. Ну? Алло. Да, я чую. Продаючи машину за $35,000, ну, це було б глупо. Навіть якщо я б встановив ці тормоза, я б їх зняв. Тому що ніхто за це і рубля не доплатить. Якщо відокремити нас від інших автопідбірників, то тут дійсно є факт того, що ми розбираємося в автомобілях, ми розуміємо, що ми робимо, навіщо ми робимо, ми точно розуміємо наслідки. І свою точку зору ми можемо відстояти, доказати. І це відео не про те, що площадка погана, це відео зовсім не про те, що там поганий продавець. Ні, площадка нормальна, як тисячі, мільйони інших. Продавець, ну, майже як усі. People have, народ робить. І я хочу сказати, що є ще набагато гірше. Це ще просто нормально. Замовник також красавчик. Були сумніви, звернувся, ми підтвердили те, що з автомобілем все не так добре. Ну, насправді, чи є у цього автомобіля життя? Так, є. І ця машина буде продана. Але вона точно не буде продана нашим замовникам з нашою порадою, що о, така от класна машина. Навіть якщо там кажуть, що атлістать і все, що можна буде, все клас. Друзі, не туди, не в ті ворота. Якщо взагалі сухий остаток, то я можу сказати наступне. От уявіть собі, їде цей автомобіль десь там по Лесі Українки або біля Мандаріну. І бачимо, що це преміум. Причому такий преміум, що він взагалі не від міра сього. Але якщо копнути трошки глибше, то ми розуміємо, що цей преміум він може бути таким самим відром з болтами, як і іншими автомобілі. І, до речі, не зовсім доглянути це відро з болтами. І... не всі це розуміють. Отак от дивишся, картинка, класний преміум, класний люкс, класна машина, ні відміра всього. А за цією шкурою нічого вже там нема, через декілька тисяч кілометрів. Тепер у мене точно все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. А, до речі, я ж собі також розглядав колись, думав купити «Ескалейда» до XC90. Я тепер крутий чувак, маю чорний Кадилак.